Хочеш мати гарний тактичний ніж? Тоді додивись це відео до кінця. Розглянемо один з вітчизняних ножових брендів під назвою «Колодач». Український виробник, компанія «Колодач», розпочала свою діяльність у 2012 році. Спеціалізуються вони на виготовленні ножів, сокир та іншої спеціалізованої амуніції для різних сфер використання, включаючи тактичну, туристичну, військову справу та виживання. Вироби цієї компанії вирізняються своєю простотою, надійністю та доступністю. Асортимент компанії «Колодач» включає безліч продукції, що активно використовуються в туризмі, в армії та спецпідрозділах. Більшість їхніх виробів виготовлені з чорної пружинно-інструментальної вуглецевої сталі 60 С2А, загартованої до твердості 54-58 за шкалою Роквелла, та покриті гарячим хімічним оксидуванням, тобто зброєним воронінням, що надає сталі захист від корозії. Саме таким покриттям обробляли і автомати Калашнікова, наприклад. А зараз розглянемо одну з унікальних розробок компанії «Колодач» – ніж УНР-22. Ось саме цей ніж. Це сучасна версія армійського ножа зразка 1940 року, ніж розвідника НР-40, який був прийнятий на озброєння Радянським Союзом і використовувався в арміях країн Варшавського договору в період 1940 по 1960 роки. І цей ніж був відомий під назвою «Фінка НКВД» або «Ніж НКВД». Отже, про характеристики. Загальна вага цього ножа 285 грамів. Довжина виробу 265 мм. Довжина самого леза 135 мм. Довжина руків'я 120 мм. Закалка 56-58 за Роквеллом. Як ви бачите, хімічне оксидування, тобто вороніння, збройне вороніння, і ресорна сталь 60С2А. Товщина обуху 5 мм. Якісні та зручні ножни з кайдексу від виробника «Колодач» зручно кріпляться на пояс. Та ножни зручно кріпити в будь-якому положенні, як вам зручно. Дуже важливо і цікаво, що в цій новій модифікації ножа гарда може легко зніматися та ховатися всередині руків'я під накладками, ось цими накладками, що дозволяє уникнути необхідності реєстрації ножа як холодної зброї. В такому вигляді ніж не є холодною зброєю, на що компанія «Колодач» надає легальний документ-висновок, виданий експертним центром МВС України про неналежність даного виробу до холодної зброї. Прорезинене руків'я забезпечує надійний і комфортний хват, навіть коли руки вологі або слизькі. Ніж добре показав себе при виконанні тактичних завдань. Лезо тримає заточку, довго тримає заточку навіть після інтенсивного використання. Під час тестування ніж виявив себе дуже добре в ряді випробувань. Лезо з пружинної сталі демонструє відмінну ріжучу здатність, дозволяючи легко справлятися з різними матеріалами, такими як дерево, шкіра, резина тощо.
Однак є і мінуси. При метанні ніж показав, що розбірне кріплення на руків'ї не витримує ударів при контакті з поверхнями цілі. Це призводить до пошкодження самого руків'я і навіть є можливість його зламу. Таким чином, цей ніж не рекомендується для використання саме в метанні, оскільки це може серйозно пошкодити конструкцію ножа. Можна зробити висновок, що завдяки продуманій конструкції та високоякісним матеріалам цей ніж від компанії «Колодач» УНР-22 є справжнім, якісним та дійсно хорошим помічником, потужним та ефективним інструментом для різних завдань військових, тактичних, туристичних, господарських тощо. Рекомендуємо вам цей ніж, він вас ніколи не підведе. Але ще раз нагадаю, що для метальних вправ краще обирати інший ніж, щоб уникнути проблем з пошкодженням руків'я. Посилання на виробника компанію «Колодач» в описі під цим відео. Тож, кому цей нож сподобався, він дійсно класний, замовляйте. А ми продовжуємо пошук ідеального тактичного ножа від вітчизняного виробника. Тож, далі буде. Бережіть себе.